Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, я вам покажу відеоінструкцію, як подати ПІТ ваш за 2025 рік, якщо ви працювали в цьому році на 2 роботодавців. Останнє моє відео стосувалося цієї теми. Я там детально все розказала про ПІТ за 2025 рік, а сьогодні ми дивимося тільки відеоінструкцію конкретно. Я подаю всі свої ПІТи вже 5 років на цьому сайті. На сайті epiti.pl. Він дуже зручний, тому я не користуюся податковим своїм кабінетом. Звідти я тільки можу скачати свої ПІТ 11 і подивитися розрахунок з податковою. А все я роблю на цьому сайті, і вам достатньо тільки його. Тут ви можете за допомогою ваших даних за 2024 рік подати свою декларацію. Якщо у вас її немає, то можете зайти в податковий кабінет, скачати. І в мене є окреме відео, як взяти дані доходу для того, щоб відправити свою декларацію до податкової через цей сайт. Перше, що вам треба, тут вибрати рік податковий 2025. І вже починаючи з 1 січня 2026 року ви можете подавати свою декларацію. Для того, щоб її подати, ви маєте натиснути зліва кнопочку «Креатор ПІТ». Тут за допомогою цього креатору крок по кроку, тут навіть так і написано «Креатор крок по кроку», заповнюйте все, що вам говорять, і будемо разом це робити, і у вас все обов'язково вийде. Перше, що треба вам заповнити, це як ви хочете скласти цей ПІТ. Або індивідуальне, або разом з вашою другою половинкою, з якою ви обов'язково офіціально оформлені і проживаєте обидва на території Польщі. Або, якщо, не дай Боже, друга половинка вже померла, теж є можливість в цьому році, коли вона померла, складати цей ПІТ. Дай Боже, щоб ніхто з вас цим не скористався. А також для осіб самотньо виховуючих дітей можна розлічатися разом з своїм дітям, зі своєю дитиною. Про це в мене теж є окреме відео. Сьогодні я вам покажу індивідуальні, тому що це найбільш частий такий ПІТ, і я хочу зробити таку універсальну інструкцію для більшості з вас, але про те, як заповнювати спільний ПІТ, у мене теж є окреме відео, обов'язково можете подивитися, якщо вам потрібно. І є відео в мене ще про те, коли треба його заповнювати, коли вигідніше розлічатися спільно з вашою другою половинкою чи окремо. Коли це має сенс, а коли немає. І далі ми тут ставимо крапочку. Або це зложення зазнання, тобто ви робите його перший раз за цей рік, або вже коригуєте. Якщо ви тільки перший раз ставите зложення зазнання, а якщо вже подали цей ПІТ і хочете його відкоригувати, то ставите тут галочку. Причому, якщо це просто ви самі знайшли в собі помилку або щось не дописали, то ви тут ставите галочку. А якщо вже податково вами зацікавилося, теж не дай Боже, то тоді ставите тут цю галочку. Частіше за все, то ставимо тут галочку. Зараз ми будемо з вами робити перший раз зложення зізнання, тому ставлю галочку тут. Ще трошки про коректу, що коректу тут трохи по-іншому робиться, ніж в Україні, наприклад. Не треба якісь конкретні дані коригувати, щось перезаписувати, щось одне. В чому ви помилилися? Ви просто заново робите правильно від початку до кінця робите цей ПІТ, і тоді податкова приймає до уваги тільки останній екземпляр поданої декларації за цей рік.
Про те, як робити коректу, у мене є окреме велике відео з відеоінструкцією, тож користуйтеся. Також тут є можливість натиснути «Вчитай встępnie виповнений під твій епід», і тут можна закачати ваш минулорічний під одразу з вашого електронного кабінету платника податків. Якщо ви натиснете, ви тут впишете все, що потрібно, але тут він мені сказав, що можна загружати буде сюди інформацію тільки після 15 лютого 2025 року. І якщо хочеш, щоб ми тобі нагадали про те, коли вже буде можна це робити, то впиши свій адрес і натисни «Поінформуй мені», і тоді зможемо вкачати. Але ми будемо руками все заповнювати. Натискаємо «Далі». І тут ми заповнюємо всі наші дані, які потрібні. Тут обов'язково, якщо ви фізична особа і подаєте ви не за фірму, наприклад, робите, наприклад, у вас є фірма єдноособове діяльне господарче, у вас є номер НІП, то ви заповнюєте по номеру НІПу. Якщо ви як фізична особа, то у вас повинен бути обов'язково номер песель, ви його сюди вписуєте. Цей номер песель унікальний. Раніше можна було подавати ці декларації без номеру песеля, але вже в 2026 році немає такої можливості. І можна подати податкову декларацію тільки маючи номер песель. Я вношу свій номер песель. Ви його не бачите, звичайно, тому що це моя безпека. І якщо ви вже в минулому році колись заповнювали і подавали через цю програму свій під, то тоді він автоматично бачить цей номер песель, і ви його вибираєте. І по цьому номеру песеля він запитує, хочеш ти, щоб з минулого року я переписав всі ваші дані чи ні. Якщо натискаєте «Przypisz дане», то тоді він заповнює повністю все, що потрібно, і ваш адрес, і ваші дані по перше ім'я, і ваше назвісько, номер песель, і дату уродження і так далі. На цій сторінці він майже все записує. Якщо ні, то вручну ви вписуєте своє назвісько, обов'язково вписуєте таке, яке ви маєте в вашому паспорті, і які ви давали дані вашому роботодавцю, тому що він теж буде вписувати це все в ваш під 11, і якщо ці дані будуть не співпадати в вашому податковому кабінеті, то програма не пропустить і ваш під не піде до податкової. В мене є відео про помилку 414, і найчастіше вона виникає, коли ви відправляєте свій під, тому що є якась помилка в назвісько або в вашому імені. Може бути таке, що ви пробіл тут поставили, чи ще щось, якісь зайву літеру або неправильно, і він тоді не пропустить. Система дуже розумна, і за цим номером песелем у вас закріплене ім'я і назвісько в податковій. Якщо, звичайно, ви вже подавали якісь піди, або роботодавці по вам подавали, і він не пропустить, ця система не пропустить з помилками. Тому, якщо у вас така є помилка 414, то дивіться мої відео, там я детально про все розказала. Тому що не тільки через ці помилки може бути така помилка 414. Далі ви заповнюєте адрес замешкання, край, код почтовий, воєводство, пов'ят, гміна, місцевість, улиця, номер дому і номер локалю. Про адрес замешкання треба трішки детальніше розказати. Ви заповнюєте той адрес замешкання на кінець року, за який ви заповнюєте. Тобто там, де ви фактично проживали на кінець, на 31 грудня 2025 року. Бо ми будемо подавати декларацію за 2025 рік. Далі, згідно з цим
адресом замешкання вибереться відповідний ужин скарбовий, куди піде ваша декларація. Наприклад, ви працювали у 2, 3, 4 роботодавців і кожен раз ви проживали в іншому місці. Тому ви останній на кінець року вписуєте адрес і піде до ужонду, де ви проживали останній раз. Також, якщо ви робите коректу, наприклад, за 2021 рік, 2022, 2020, то ви вписуєте все рівно дані проживання на той день, коли ви подаєте цю коректу. Навіть якщо я в 2020 році проживала в місті Познань, зараз проживаю в Варшаві, то я вписую Варшаву і вже тут буде податково зі мною розбиратися. Це зроблено для того, щоб, наприклад, якщо ви через 3 роки хочете податися на карту резидента або на громадянство, і хочете взяти якусь довідку з податкової про те, що у вас немає заборгованості, а у вас є якась заборгованість, то ви звертаєтеся вже по тому місцю, де ви проживаєте фактично. Приходите, а вони кажуть, у вас проблеми з деклараціями, вони не співпадають під 11, які показали ваші роботодавці, з тими під 37, які ви подавали, і тому ми не можемо зараз вам видати довідку цю. Це вже каже та податкова, де ви зараз мешкаєте. А ви кажете, а я мешкав в іншому місті. А вони кажуть, добре, ви зараз маєте подавати коригування вже до нас тих декларацій, які були у вас в інших місцях, в інших ужондах ви подавали, і вже тут ми будемо розбиратися, вони вже підуть на нашу адресу, і будемо розбиратися, і коли все ви виправите, то тоді ми вам видамо вже по місцю вашого фактичного проживання довідку. Сподіваюсь, це зрозуміло. Далі ми вписуємо опціональні дані контактове. Опціональне, тобто не обов'язково. Хочете, вписуєте тут номер телефону і адрес емейл, хочете, не вписуєте. Але це вам може допомогти, коли у вас, наприклад, будуть якісь проблеми, неспівпадіння з податковою, то вони з вами зв'яжуться за цим номером телефону, який ви тут вкажете. Якщо у вас є карта дуже родини, тобто ви багатодітна родина, у вас більше 3 дітей, і ви взяли в Польщі вже карту дуже родини, оформили, ставите тут галочку. Для чого це зроблено? Тут розписано, що ви можете швидше, ніж інші, отримати гроші на ваш рахунок повернення з податкової. Тому що взагалі тут діє така система, що хто перший подав цю декларацію, тут перший отримає повернення, якщо воно вам положено, від Міністерства фінансів. І ці родини, в яких багато дітей, вони отримують поза чергою. Я вже це перевіряла на моїх клієнтів, і дійсно це так працює, і швидше приходять гроші на рахунок від Міністерства фінансів. Далі натискаємо кнопочку «Далі», і тут відкривається таке поле, де ви маєте внести всі ваші дані. Наприклад, у вас є в цьому році під 11. Тобто ви, отут навіть підказки, коли ви наводите, тут підказує, що це за піди і коли треба їх заповнити. Наприклад, ви працювали по умові о праці, о ділу або злицення, то у вас буде під 11. І ви через плюсик вносите цей під. Спочатку першого роботодавця вносите всі дані, натискаєте «Запис». Потім, коли ви записали, у вас вже першого роботодавця тут з'явиться дані. Зараз я вам це покажу. І потім натискаєте другий раз під 11, вводите другого роботодавця, потім третього, якщо у вас є такий. Ось тут в цьому
полі ви вносите, наприклад, якщо ви на пенсії, то у вас є дані там з-під 40 А. Якщо ви мали від ЗУСа якісь ренти або лікарняні, то він вам видасть 11А ваш ПІД, сюди його вносите. Потім є ПІД 8С, коли ви робите під 38, це, наприклад, якщо ви маєте акції, облігації, якщо у вас є криптовалюта, ви продавали і вам треба сюди заповнити, то заповняєте, вам видав брокер ці дані, ви заповняєте сюди. Далі позастали тут, якщо у вас є фірма, наприклад, якщо ви заграничні якісь доходи отримували, якщо ви на здальній праці, тобто на удаленці працювали, 39, якщо ви якісь заграничні доходи отримали і позастали. Інше журюдло, наприклад, якщо ви блогер і отримати від Google, якщо, всі ці дані всі сюди, це вже в позастали виносити. Сьогодні я вам покажу таку ситуацію стандартну, коли маєте тільки 2 роботодавців і як їх внести. Перше, що ми будемо робити, це вносити дані з першого ПІДу. Уявімо, що це я, і працювала я в 2025 році за умовою праці. І тут я повністю переношу всі ячейки, які були в моєму ПІД 11, ось цей ПІД, собі сюди в ПІД 11 на сайті є ПІДи. Для цього я тут вписую, ставлю відгук формуляру. Наприклад, якщо я поставлю креатора, то буде ось так. Треба буде сюди вписувати. Тут для мене не дуже він зручний, тому я вам раджу видок формуляру вже, як буде виглядати цей готовий звіт і як він виглядає в ПІД 11 зараз. Тому заповнюємо так. Вписуєте назву працедавця. Якщо хочете, вписуйте, якщо ні, я тут не вписую. Нібито поставила якусь іншу, можна взагалі нічого не вписати. Далі ви відмічаєте, що там в ПІД 11 на іншій сторінці, там працедавця відмічає, чи ніц не zostało зазначено, нічого він не відмітив, чи з єдного стосунку праці, чи з іншого, з більше, ніж єдного, чи з єдного стосунку праці в іншій місцевості, або четверте. Дивіться в свій ПІД 11 і що він зазначив, то і ставите. Це у нас для коштів узискання приходу. Такі є кошти, які роботодавець вам дає для того, щоб ви доїздили до праці. Тут ви ось бачите, в 30-й колонці він тут вказує 3000. Уявімо, що він вказав, що з єдного стосунку праці 3000 злотих, і ми ставимо галочку. Тут переносимо цифри далі, які є в ПІД 11. Обов'язково дивіться уважно. 3000 тут автоматично вираховується. Дивіться цю суму, якщо співпадає 31 з 31, то ці дві ви точно правильно внесли. Далі є у нас залічка, яку ми заплатили в податкову за рік. Далі тут є складки на обезпечення сполечення, які ми заплатили в цьому році. І далі 122 ячейка. Це у нас складки на обезпечення здоров'я. Ми заплатили 6462,96. Все. Ще раз продивилися. Ця сума, ця сума і ця сума є. І ми натискаємо запис. І в нас з'являються вже дані з нашого ПІД 11. Назва роботодавця, яку я вказала. І далі ПІД 11 другий заповнюємо. Заповнюємо вже по-іншому. Другий роботодавець, хай буде така назва. Відмітимо, що він
в нас відмітив цю колоночку і вписуємо тут дані, що ми впрацювали в нього за умовою оділу, яка має право авторське і інне право. Ми повинні вписати це в 73-ю ячейку. Далі кошти узискання пішоходу переписуємо. Тут свої правила в цій умові. Не буду вас грузити, не у всіх вона є. Ця пільга, в основному у айтішників. Він заплатив за лічку 11 108 і не платив жодних складок на обезпечення сполучення, тому що це у нього була умова уділу і з неї не платиться нічого. Натискаємо запис і пише, що ви бачили, що у вас пусті ячейки. Розумієте цього? Ми розуміємо. У нас все нормально і ми натискаємо «Іде далі». І тут змінилася вже сума пішоходу, коштів узискання пішоходу, залічки, побрані складки, які ми заплатили, залишилися, тому що в другому роботодавцю ми не платили нічого. Далі ми натискаємо «Далі», бо ми не хочемо більше нічого, не мали в цьому році жодних доходів інших. І ми тут вписуємо. Якщо у нас Ольга з титулу «Дєчі», ми натискаємо «Дєчі», додаємо «Дєцьку», вписуємо або його номер песеля, якщо він є, або пишемо дату його уродження. Але ім'я і назвісько обов'язково треба вписувати. Ви собі впишете запис, потім через плюсик ще додай дітку, друге, вписуйте третє, четверте, скільки у вас дітей є, і натискаєте «Далі». Зараз я повернуся. Сюди в Ольгі уберу цю пільгу, тому що я не буду це вам записувати, не тратити час. У мене є окреме відео з титулу «Ольга» з титулу «Дєчі». Там я детально розповіла, кому можна, кому не можна, в якого з батьків треба вписувати, в якого не можна вписувати. І там дуже детально. Якщо не хочете дивитися відео, тут все розписано про Ольгу на Дєчі теж. Чи студент, 26 років, чи можна, не можна і так далі. Детально ця інформація є. Також є пільга для тих, хто має більше ніж 4 дитини, пільга на повру для тих, хто повернувся жити до Польщі або має карту поляків. Дуже гарна пільга, до речі, я робила під кільком людям, і в них дуже економія податків виходить. Для сеньорів, тобто для пенсіонерів, для тих, хто до 26 років, вони взагалі не платять в деяких випадках податки. Ну, не в деяких, вони не платять податки, якщо до 26 років, а ЗУСи, якщо вони ще є студентами і працюють на умові злицення. Про Ольгу до 26 років у мене теж є окреме, до речі, відео. Є також пільга для тих, хто закупив ліки і цілі реабілітаційні, тобто проходили реабілітацію, якісь фізіотерапевтичні, але це для інвалідів. І тут все розписується, як з неї скористатися. Також є Ольга на термомодернізацію. Це така пільга, якщо ви утеплювали свій будинок в цьому році і багато грошей ви заплатили, у вас є всі фактури, і тут теж розписано все. Також, якщо ви робили якісь даровізни, віддавали крев, тут про них розписано. Якщо ви платили якісь кошти на ваш пенсійний рахунок XZ, це окрема історія. Тут найчастіше користаються з цієї на дітей пільги і на інтернет. Про пільгу на інтернет у мене є окреме відео розписано. Далі Ольга абілітаційна – це для тих, хто працював за кордоном, там в 2025 році. Це теж окрема пільга. Є
пільга будовляна, оцетковий, громадзення, щоночі в каші міжканьовий. То з такою я ще не стикалася. Є можливість страти зляту беглий, це для фірм. Вони можуть свої мінуси з минулих років тут відобразити і долічити собі до пільг. Вкладки на зв'язки заводове, теж з таким не стикалася. Ульга на реновацію і консервацію забитків, на локування шрьотків інвестування і так далі. Про всі ці пільги я не буду розказувати, це дуже довго. Йдемо з вами далі. Тут ви відмічаєте в цьому полі, якщо, наприклад, ви отримали від вашого роботодавця 3000 злотих кошти узискання пішоходу, а насправді ви тратите на вашу дорогу більше. Наприклад, ви їздите з одного місця до іншого, у вас є іменні білети, фактури і так далі, то тут можна це все поставити галочки відповідні, і якщо буде перевірка, треба буде предоставити всю цю інформацію. Але частіше за все тут нічого не треба робити, просто натискаєте далі. І тут ви можете вибрати фірму, до якої підуть ваші 1,5% податків. В Польщі така система, що кожен зі свого ПІТу або автоматично тут виставляється, куди піде 1,5% ваших податків, які ви заплатите до бюджету, або можна тут натиснути «Змінь ОПП» і вибрати свою фірму, куди ви хочете послати ці 1,5%. Але нікуди не послати не можна. Не можна, щоб 100% йшло до бюджету państwa, до податкової, обов'язково 1,5% кудись має піти. Наприклад, у мене в минулому році до мене написав чоловік, в якого хворий син, і він мені дав всі свої дані, і я в пітах, які своїм клієнтам робила, то вказувала цей піт, і він мені потім подякував. Наприкінці року їм виплачують ці гроші, і він подякував мені, сказав, що за допомогою таких людей, до яких він звертався, сумарно його син на лікування отримав біля 50 тисяч злотих. Далі набираємо «Далі», натискаємо, і тут пишеться, що квота вашого доходу за весь цей рік така-то, і у вас або недоплата податку, який треба буде заплатити, червоним вона світиться, або квота до звороту буде тут написано зелененьким, і вам після того, як ви відправите цей піт, то тоді вже вам вернеться в загальному порядку, про який я розказала, вернеться вам на рахунок або готівкою ваші податки. Можна, щоб було повернено або на українську картку, або на польську. У мене є окреме відео про те, коли гроші можуть куди прийти, на яку картку, чи готівкою, чи безналом, так що я тут детально не буду розказувати. Тут є кнопочка, що можна побачити декларацію, якщо так натиснете, скільки у вас тут якого було доходу, як буде вже бачити ці дані податкова, які пільги ви маєте і так далі. Також можна її роздрукувати і вислати. Треба натиснути далі, і він пише, що ще, вибачайтесь, але ми ще не дозволяємо висилати декларацію за 2025 рік. Я 30 грудня записую вам це відео, тому я поки ще не маю можливості її відправляти, але ви натискаєте «Далі» або «Вишлі е-декларація», і у вас буде віконечко, де треба буде вписати квоту за останній рік. В 2026 році ви будете подавати декларацію за 2025, і вам потрібно буде вписати сюди суму доходу за 2024 рік. Причому, якщо ви будете коректу в 2026 вже відправляти за будь-який рік, за 20, 22, 24, то тоді все рівно треба
вписувати квоту за 2024 рік. Яку квоту, звідки брати, якщо ви розраховували індивідуальний піт або спільний піт, де це брати, у мене теж є окреме відео, в мене є плейліст по пітам, і шукайте обов'язково там все є. В цьому році не буду витрачати на цей час. Ну, ніби все. Основне я вам нагадала, що робити з цим пітом. Про те, які були зміни, які є нюанси, я розповіла в попередньому своєму відео. Тож бажаю всім гарного сезону пітів, великих повернень. До речі, стосовно великих чи малих повернень, теж в мене є окреме відео. Що робити, якщо у вас є маленьке повернення, менше, ніж ви очікували, через що це може бути. А на сьогодні все. Всім па-па!